До 12 років життя за ґратами дістали семеро осіб на Дніпропетровщині. Усе через бажання легких грошей. Думки про заробіток чоловіків, вочевидь, не відвідували, тож пішли просто грабувати. Погрожуючи зброєю, чистили магазини, ломбарди і кіоски державних лотерей. Група задержана в составі 7 чоловік, як би дають показання нормально. Вещественные доказательства изъяты на сегодняшний день, находятся под стражей, меняется им на сегодняшний день статья 187, часть 3, это разбойное нападение с проникновением в жилище или иное помещение, совершенное группой лиц.